Вирощувати виноград – то була мрія дитинства, каже виноградар Роман Єфименко. За його словами, перші сорти винограду він посадив 12 років тому в селі Лисогірка, що на Летичівщині. Це була подарок Запорожжя і Кадрянка. Вони по сьогоднішній день ростуть і радують. І від того часу потихеньку почали збирати свою колекцію. Передивилися багато інформації, багато відео різного. Їздили по виноградниках, куштували. Виноград – це така культура, яку треба доглядати 365 днів в рік. Вона на зиму треба його вкрити, зимою подивитися, щоб він там не спарився, перевірити, щоб там миші не під'їли. У колекції Романа Єфименка є столові, мускатні, десертні, кишмишні, винні сорти винограду тощо. Серед них є сорти з великими гронами масою 1,5-2 кілограми або ж з великими ягодами, кожна з яких має вагу 30 грам та розміри більше як 5 копійок, каже Роман Єфименко. Самі великі ягоди в цьому році – це у нас Дар'я. Прекрасний, там теж буде під 30 грам, тубовський рожевий. Теж кажу, в кожному винограду є свої плюси і є свої мінуси. Монарх – велика ягода. Але велика ягода – це не завжди гарний смак і, не, ну, і гарна. Хочеться, щоб була не тільки велика ягода, щоб і велика грона, і щоб на кущу було досить такий непоганий врожай. Свою колекцію винограду Роман Єфименко формував, виходячи з якості винограду та його адаптації до умов регіону. Зокрема, сорти з Херсонщини та Одещини гарно пристосовані до клімату, тому й дають гарний врожай, каже чоловік. Додає, має сорти з різних куточків світу. Є японські сорта, є американська кишмишні сорта, є з Росії там сорта, багато українських селекціонерів також сорта, є кримські сорта. В останні роки клімат в нас стає все сприятливіший для вирощування винограду. При належному догляді з одного куща винограду можна зібрати від 20 до 40 кілограмів плодів. У наступні кілька років чоловік планує збирати 3-4 тонни винограду з присадибної ділянки. Мріє про власну виноробню. Це зараз стає дуже модно, популярно. Багато людей садять технічні сорти, роблять власні вина, пригощають всіх. Це так досить зараз цікавий такий напрямок. Я багато знаю виноградарів, які переходять з столових сортів повністю на технічні, на винні сорта. У нас там два види вина, ми брали їх на дегустацію, ми займали якісь там місця. Це суто для себе. То, що вино ми самі робимо, це так, домашнє вино. Роман Єфименко додає, за певних температурних умов зберігання зрізані десертні грона винограду можна подавати у свіжому вигляді на новорічний стіл та навіть скуштувати у березні. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.